У нас на озброєнні стоїть американський автоматичний гранатомет Mark 19, МК-19. Ми його називаємо Марко 19. Ось він. В озброєнні української армії і російської армії є так само його аналог, совєтський аналог, який називається автоматичний гранатомет станковий 17, АГ-17. Ось він справа. Я хотів би розказати, якби чим відрізняються переваги і мінуси цих двох видів зброї. АГ-17, його перевагою є те, що є базова система наведення, базовий приціл, який дозволяє, якщо правильно володіти, до речі, ми хлопці вчили користуватися АГ-17, хоча в житті до цього часу ніколи ним не користувалися. АГ-17 дозволяє по цій системі наведення, якщо правильно виставити бульбашки, достатньо чітко стріляти. Максимальна дальність стрільби АГ-17 – 1700 метрів. Плюс його, він легкий, він важить десь 30 кг. В принципі, розрахунок з 2-3 людей спокійно може нести його при потребі в передовій. Функція його – виконувати загороджувальний вогонь, коли противник наступає, і вести наступальний вогонь. Схожа функція з функцією нашого гранатомету. Мінус, оскільки він легкий, він скаче, дуже великий розброс снарядів. Тепер те, чим користуємося ми. Американський автоматичний гранатомет МК-19. Бачите, він важчий. Його найбільшим, єдиним мінусом, який він має, це вага. На жаль, коли підписали бойовий розпорядок нам, штатний розклад, то написали, що у нас має бути стільки само обслуги, як в АГ-17. Насправді, якщо він стоятиме на броні, то достатньо 2 людини плюс водій, 3 людини розрахунку. Якщо нести його в поле, то тільки гранатомет мусить нести 2 людини, станина, люлька, боєкомплект. Мінімум 4 людини мусять обслуговувати цей гранатомет, без цього воно не працює. Його перевага – дальність стрільби 1700-1200. Це наш прямий конкурент на полі бою. Стріляє на 300 метрів далі. Далі. Його перевагою є точність стрільби. На жаль, наші американські партнери не поставили нам прицілів і не розказали на початку війни, що цей гранатомет стріляє навісною стрільбою. Оскільки ми тут рідко бачимо противника, який наступає по полю з руками в кишенях, а він десь намагається використати рельєф, то ми самі освоїли стрільбу навісну, знайшли таблиці навісної стрільби. У нас є чоловік, який жив в Англії довго, переглянули всі YouTube-ролики і стріляємо навісною стрільбою до двох кілометрів. Для того, щоб ця зброя була цільнішою, ми, чи завдяки нашим волонтерам, українцям з Америки, поставили такі прицільні планки і поставили ось такі приціли. Відповідно, зараз по устаткуванню, це ще не Мерседес, тому що в 2011 році американська армія для своїх гранатометів МК-19 замовила спеціальні прицільні тепловізійні планки. Прицільні планки і тепловізори. Тобто він дозволяє вночі чітко бачити і стріляти як, ну, фактично як снайперська зброя. Ми тут, в нас є відео, коли ми звідси стріляємо по позиції противника, і граната з цього гранатомета залітає прямо в амбразуру ворожого кулеметного гнізда. Очевидно, що там ніхто живий не лишився. Перевага. Ще одна перевага. Потужність набоїв. Зараз ви бачите американські набої тут в коробі. Перевагою є і сама швидкість заряджання. Для того, щоб зробити ГЕС, вони наперед, там улітка стоїть, хлопці принесли, треба наперед набити набої, це займає часу. Під час бою це займає дуже багато часу. У нас набої складені в коробку. Коробку відкрив, вставив, підняв. І це буквально, хлопці улітки не поставили, затягнув і ведеш стрільбу. Набої набагато потужніші. Ага, хлопці вставили. Набої набагато потужніші, якщо подивитися, от хлопці, ви бачили АГ-17 набої маленькі, тоненькі. І ці набої набагато потужніші. Є набої осколочно-фугасні, є набої кумулятивні. Це кумулятивний подвійної дії, тобто він і кумулятивний, і осколочно-фугасний. Маємо ще німецькі набої. Набої йдуть осколочно-фугасні і кумулятивні подвійного типу, але вони всі трасуючі. Тобто з цієї зброї, з відкритої позиції стріляти смерть з цих набоїв, тому що тебе видно, ти себе змальовуєш. Але коли атакуєш і потрібно вказати ціле вказання цілі, коли чітко потрібно нашій піхоті, нашій арті показувати, де знаходиться ворожа ціль, ну то це ідеальна зброя. Тому цю зброю ми намагаємося використовувати в позиціях, щоб не засвітити позиції, виїхати відстріляти. Ну,
відповідно ключова відмінність. Це якби найважча стрілецька зброя для наступу, а ця зброя, я вважаю, що це як мала артилерія. Тобто це зброя, яка десь мусить стояти від фронту 1500-2000 метрів, щоб ефективно виконувати дію загороджувального вогню і вести наступальний вал, вогонь ваш. В підсумку ця зброя стріляє далі, влучніше і потужніше, вимагає від себе кращого обслуговування, мінімум 4 людини розрахунку. І, звичайно, в американців це все працює на броні, ми працюємо з бандеромобілів. Ну, сподіваємося, що рано чи пізно нам повністю укомплектують.